Ціна тижня у Сільпо. Морозиво «Три ведмеді», «Моржо», пломбір «Ескімо» або пломбір «Шоколадний». 80 грамів зі знижкою 36%. Деталі акції на shopsilpo.ua. Ціна тижня у Сільпо. Авокадо Хас спіли зі знижкою 14%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Деталі акції на shopsilpo.ua. Ціна тижня у Сільпо. Персик зі знижкою 11%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше тішити сім'ю. Деталі акції на shopsilpo.ua. Супермами купують Стерілокс, тому не бояться, що до їхніх дітей доберуться шкідливі бактерії. Стерілокс – це гіпоалергенний дезінфекційний засіб. Ним можна обробляти дитячі пляшечки, іграшки та руки дитини. Засіб знищує шкідливі бактерії та нейтралізує сторонні запахи. Купуйте Стерілокс вже зараз. Зробіть будинок безпечним для своєї дитини. У пеклі стало, наче у Рязані. Всі чтокають і какають навкруг. І навіть в космолотівськім Казані кипить якийсь путлярський друг.